Сцена, дитяча зона та квітник – усе це мають облаштувати біля храму в Полтавському мікрорайоні Івончинці. Тут на 2000 квадратних метрів планують створити парк. Проект наш називається «Райський сад». Він знаходиться поблизу храму, і тому вирішили таку цікаву назву для нього обрати. Планується тут тематичний парк із близько 200 насаджень, які створять таку зону не просто паркову, зелену зону насаджень, а культурно-розважальне місце, духовне місце. Ось тут, біля храму, за проєктом буде центральний вхід до парку. Цю та інші стежки планують засипати дрібним щебенем, обабіч висадять дерева та кущі. Ми перебуваємо якраз в тій зоні, де буде квітник. Як ви бачите на плані, далі у нас центральний квітник, за яким знаходитиметься така умовна дитяча зона. А тут буде, як ви бачите, така біла алея із білих кленів. Близько місяця тому цю площу розрівняли за допомогою трактора. Нині ж скошують траву та розмічають доріжки. Забили колушок. На чертежу от колушка радіус у нас повинен бути 3 метри. Ми на 3 метри поставили і просипаємо, скільки нам потрібно. Згідно із кресленнями, парк має бути розділений доріжками на 3 зони. Беремо рулетку, заміряємо, шукаємо, що нам треба, які точки. І все, от них отталкуємося і рисуємо полукруги. Шукаємо це, де будуть дорожки, нарисуємо зараз центрові тут радіуси. І практично осталося вже не так і багато. Це креслення парку розробили близько 2 років тому, коли проєкт переміг на міському конкурсі «Бюджет участі». 2018-го за цю ініціативу проголосували 550 полтавців. Її мали втілити за гроші з бюджету Полтави. А це 500 000 гривень. Створення парку поки не профінансували. Планувалося це зробити цією весною, а саме у березні по травень місяць. Виділені були кошти, але вони були перекинуті кошти на боротьбу з COVID-19. Доки не отримали бюджетного фінансування, на роботи вже витратили 10 тисяч гривень від благодійників. Спеціалісти роблять проєкт згідно з якоюсь документації проєктної, згідно норм, згідно того, що ми запланували. А якщо люди роблять це самі, то вони можуть десь допустити помилку. Професійні будівельники, які вміють читати креслення, зараз згідно розробленого проєкту розмічають доріжки. Ми притримуємося сугубо все по проєкту. За словами Вадима Сороки, коли саме програму «Бюджет участі» у Полтаві профінансують, стане відомо у кінці червня. Лілія Пархоменко, Юрій Дубіневич та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.